Ми приїхали в Сатанів. Просто подивитись місто. А побачили зовсім інше. Хтось лишає взуття, щоб постояло у святому місці. Навіть у парку хижаків спершу важко, бо шкода. А потім світанок, камінь. І печера, якої ми так і не знайшли. Сатанів – місце, де можна зникнути. І знайти себе. Сатанів – це селище, де за одну прогулянку можна пройти 1000 років. Але не дивись на нього зверху, бо з висоти тут нічого не зрозумієш. Справжній Сатанів починається на рівні землі, коли чуєш, як цокає черепиця, як скриплять ворота, яким 150 років, і як тиша тут голосна. Ви тільки уявіть, селище на краєчку області. Туристичний сезон ще не почався, а сюди вже щось тягне. І не море, як ви мали б подумати, або, наприклад, тусовки. Ні, щось таке, що ми спробуємо вам передати в цьому відео. І хоча Сатанів – невелике селище на мапі, але зі слідами імперій, релігій, воєн і легенд, яке до того ж знаходиться на великому бар'єрному рифі колишнього Сарматського моря. В цьому випуску ми з'ясуємо, чому Сатанівський замок стоїть без даху, але досі лякає, як виглядає міська брама, яка пережила турків, татарів і війну, і ще досі на місці.
Що приховує підземна церква у скелях Свято-Троїцького монастиря? Як могла звичайна синагога виглядати як справжня фортеця? І до чого тут ведмеді, леви і рисі у лісі під Сатановом? Ми перевіримо міфи, відокремимо історію від вигадок і покажемо сатанів з того боку, якого не знайдеш у туристичних буклетах. Якщо подивитися на карту Поділля, сатанів – це ніби кома. Маленька така пауза перед тим, як далі вгрузнути в історію. Але ця кома з характером, бо перше, що тут бачиш, це руїни. Але не ті, що заважають жити, а ті, що змушують зупинитися. І от в цьому кіно з каміння і моху нашим провідником стає Валентина. Жінка з голосом, який може змусити замок заговорити. І здається, вона знає, що сказати кожній його тріщині. Доброго дня! Ми в місті Сатанів. З нами екскурсовод наш Валентина, яка нас зараз погрузить. Це цікаве місто. Але перш ніж ми візьмемось за мури і мацеви, треба розібратись з головним. Назва – сатанів. Ну як тут не подумати про чортівню? Але все не так однозначно. Добрий день! Я вас рада вітати в нашому стародавньому древньому Сатані. Чому саме Сатанів і з чим пов'язана така незвична назва? Дуже багато є версій, таких казкових, філософських, можливо, різних. Але ми спинимося на такій більш-менш вірогідній, найбільш вірогіднішій. Справа в тому, що в 14 столітті територія нашого Поділля вона відходить під вплив литовців. Князь Ольгерт, який допоміг звільнити цю територію від золотоординців в 1362 році. І він подарував наше Поділля своїм племінникам, князям Коріатовичам. Прям подарував? Це шляхетний поступок. Так, щоб вони тут керували, розвивали цю територію. Ми це носимо в такому плані. Коріатовичі, їх було четверо братів: Костянтин, Олександр, Федір та Юрій. Вони трошки проживали на Поділлі, трошки в Молдавії, керували там Молдавією. І от десь у 14 столітті нашу територію дуже часто хотіли захопити татари з південних кримських степів. Гарні місцевості, родючі землі, ліси, де було багато диких звірів, глибока, широка на той час повноводна річка Збруч, де було багато риби. Звичайно, це все приваблювало чужоземців. І наші місцеві бояри, місцеві багатії, місцевий такий люд заможний, попросив допомоги у молдаван. Та і Коріатовичі вони були і тут, і там. Сюди приїжджають молдавські воїни, і тут, де знаходиться наш Сатанів, вони створюють таке невеличке, маленьке, тимчасове військове поселення. І так як воно було нове, його назвали Сатново, що означало сад, село, нове, молдавською мовою Сатново. Але поступово це молдавське військове поселення з часом переростає в гарне, велике, заможнє українське село. І ось ця молдавська назва Сатново, вона перетвориться у назву Сатанів. Нічого спільного з Сатаною тут з чортями Ну, я немає. вважаю, що тут нічого спільного немає. Хоча легенда говорить, що нібито колись татари не могли захопити цю територію, тому що місцеві жителі ховалися в наших лісах, наших природних печерах. І нібито вони блукали цими лісами, печерами, непрохідними нетрами, вважали, що їх водить сам сатана, нечиста сила, шайтан. Ну, але я не думаю, тому що татари тут будуть значно пізніше, Сатанів вже існував, назва вже була. Це просто така, можливо, гарна легенда, гарна версія, гарна казка, гарна байка. У 15 столітті територія нашого Поділля, вона відходить до території Польщі, приєднується до території Польщі, і тут створюється Подільське воєводство з центром у місті Кам'янці. І польський король за великі військові заслуги дарує це село своєму воєводі Петру Одроводжу. Одроводжу, на мій погляд, стають такими першими нормальними, серйозними власниками цього поселення. Вони його перетворюють часом на містечко, вони його оточують високими камінними мурами для того, щоб захищати цю територію від ворогів. І отут, де ми знаходимося, починається швидше всього перебудова Сатанівської фортеці, тому що, мабуть, швидше всього Сатанівська фортеця була побудована ще за Коріатовичем, і, можливо, вона була дерев'яною, можливо, камінною. Відомостей немає, не зрозуміло, яка вона була, і не зрозуміло, якої форми, тому що до нашого часу ця форма п'ятикутника в нас зберіглася. Але швидше всього ця форма п'ятикутника, так, де ми зараз знаходимося. Фортеця в Сатанові – це не палац і не символ величі, це щит.
Будували її не для краси, а для виживання. 15 століття – литовсько-польські кордони, за Збручем – дике поле. І щороку, як не татари, то інші доброзичливці. Тому Сатанів – це не просто село, а прикордонний бастіон. І ця фортеця була раніше однією із наймогутніших оборонних споруд нашого Поділля, ну і, зокрема, нашого містечка. Коли ця фортеця зазнавала руйнації, в містечку було два види війська, тобто місцеві жителі були приписані одні до мурів, які оточували містечко на випадок якихось військових дій, інші мали приходити сюди у фортецю і підтримувати військові дії тут. Фортеця зазнала великої руйнації під час турецького поневолення. У 1672 році наше Поділля захопили турки. Вони вперше захопили Кам'янець-Подільську фортецю, яку до того часу не могла жодна армія світу захопити. І в цьому ж році вони прийшли до стін Сатанова. Турки було десь від 100 до 150 тисяч чоловік. І місцевих людей біля 4 тисяч чоловік. І, звичайно, коли люди побачили таку величезну орду, а 4 тисячі мається на увазі, це і жінки, це і діти, це і старшого покоління, тобто такі люди, які не могли воювати, зброю отримувати. І тому сатанівчани зрозуміли, що вони зустрілися із наймогутнішою армією тогочасного світу, вони здали сатанів без бою. Замок був п'ятикутним із високими вежами, ровом, кам'яними мурами. Усе по технології. В ньому ховалися не лише воїни, а й мешканці. Це була фортеця-місто. Сюди тікали від набігів, тут вирішувалась доля кожного села навколо. Поки замок стояв і Сатанів. Кажуть, що за своїм оборонним значенням ця фортеця могла зрівнятися з Кам'янець-Подільською. Так, не така велика, не така відома, але така ж важлива. Сатанів тримав рубіж, а значить, тримав фронт цілої цивілізації. А потім, як завжди, світ змінювався, орди пішли, з'явилися кордони, канцелярії, залізниця. І в фортеці вже не було потреби. Спершу її забули, потім розбирали на каміння для господарства. І залишилось те, що ми бачимо зараз. Каркас пам'яті, руїни, в яких більше честі, ніж у багатьох палацах. Але навіть у такому стані замок говорить мовчки про час, коли Сатанів був справжньою брамою в Європу, і про те, як легко ми дозволяємо історії зникати під лопату. У 1528, 29, 30 роках Сатанів масово знищили татари. До такої степені вони зруйнували тут все, і до такої степені вони пограбували місцеві, що навіть польський король видає спеціальний указ для того, щоб якимось чином з цього незабуття, з цієї руйнації Сатанів піднести, для того, щоб заселити, щоб люди повернулися і почали освоювати ці території, відроджувати верніше ці території, був виданий указ, за яким на 8 років звільняли сатанівчан від сплати деяких податків. Вони ж думали, що це їхня вже територія. І фортеця тоді була частково, так будемо говорити, втрачена, частково знищена. Турки панували тут по 1699 рік. В цьому році між Туреччиною та Польщею підписується Карловецька мирна угода, за умовами якої турки повертаються в Хотин, повертаються до себе в Туреччину, а сюди знову ж таки приходять польська шляхта, польські воїни, ми знову ж таки продовжуємо належати до польської держави. Власник містечка, який сюди прийшов, подивився, він зрозумів, що фортеця свого історичного захисного значення не витримала, вона не захистила сатанів, а зброя постійно ставала все більш досконалішою, все більш кращою в такому військовому боєздатному плані. І він вирішив, що фортецю відбудовувати в такому плані, як вона була перед захопленням турків, не потрібно, немає потреби. Частково відреставрували, частково відбудували. Тут були побудовані деякі будинки, які використовували як складські приміщення, які використовували як казарми для утримання непокірного люду, тобто така солідна в'язниця була. І ось ця стіна, таких 4 великих вікна. Там були раніше бійниці, такі ось там, як ми бачимо перед собою. Їх розширили, добудували стіни, видно навіть залишки оцих стін.
і побудували будинок, де знаходилася замкова адміністрація. На початку 19 століття тодішня власниця містечка Анна Тишкевич, вона починає будувати цукровий завод. І розумієте, фортеця стоїть собі безхозний камінь, який нікому не потрібний. Це вже не фортеця, вона вже не захищає. Тому почали оце каміння фортеці розбирати і будувати будинки, приміщення для цукрового заводу. Саме подвір'я фортеці, а воно площа подвір'я 1,5 гектара. Вона за площу така сама, як наша Кам'янець-Подільська знаменита фортеця, тільки що форма трошки інша, як Кам'янець-Подільській фортеці. Так от подвір'я використовували для того, щоб бурячки тут складувати, кагатне поле зробили, і для того, щоб цукор був біленьким, гарненьким, смачненьким, для нас більш звичним, його раніше відбілювали продуктами від вапна. Вапно гасили оце повітря, яке від гасіння. Не було ніякою пам'яткою, нічого такого. Ні, звичайно, ні. Це все, що зберіглося до нашого часу. А тепер стоп! Бо перш ніж Сатанів став бастіоном, синагогою і базаром, тут було море. Не образно, реально, сарматське, мільйони років тому. Тут плавали скати, молюски, корали. А ми ходимо по їхніх могилах і навіть не здогадуємось. Вапняк, з якого складені мури Сатанівської фортеці, це ж не просто камінь, це застиглий бар'єрний риф. Кожна стіна тут – це конгломерат з історії нашої планети. Тобто буквально замок стоїть на кістках стародавнього океану. Уявіть. А пізніше океан тут існував десь біля 430 мільйонів років тому назад, а 30 мільйонів років тому назад на базі цього океану залишилося лише Сарматське море. Воно таке дуже бідне було на флору і фауну, мається на увазі на різновидності флори. Не стільки було багато різних видів цієї флори і фауни, але щось було. А вже 7, 8, 10 мільйонів років тому назад ці Карпатські гори піднімають дно цього і океану, і моря. І ми зараз з вами гуляємо, знаходимося в такому дивовижному місці по дну океану. Тут були тропіки. Отакі гори, а оці підводні накопичення цієї флори і фауни, це не що інше, наші гори товтри медобори. Такі гори ще й біля Австралії коралові є, вони ще живі, там ще корали живуть. Ну, а наші це вже тільки, бачите, закарбовані в цьому камені. Це все, уявляєте, колись було живе, колись рухалося, дихало, плавалося, наші пращури. Ми Слухайте, саме це після так того цікаво. людство з них розвинулося, якщо вірити нашим біологам, історикам. Зараз жаліються, що зима тепліша стала, літо, да, там Так. дуже жарко, а тут цілі пліти штовхувалися. Це ж, Так. Ми були тропіком, тропічної території ми були. Так що ми ось на такі цікаві такі місця. Тут навіть, якщо роздивитися, видно ці пласти, бачите? От як воно відкладалося, так от бачите, такими нашарування. Я вам пізніше Нашарування, покажу ще так. цікавіше, трошки пізніше. Бачите, от з таких воно складається Ну, шарів, слої, да, слої. да. Ось гарно видно ці слої. Оці гори, вони славляться тим, що тут чітко не видно ракушки у цього всього, а от такі слої, тому що дуже стародавні, і під товщою води, під товщою часу це все зладилося. Є місця, які мовчать, а є такі, що навіть у тиші говорять голосно. Синагога в Сатанові саме така. Вона не намагається подобатись, вона просто стоїть. Вже майже 5 століть. Її зводили не для краси, а для потреби, бо молитва то не завжди про мир. І коли за пагорбом татарський загін, синагога ставала фортецею. Оборонна святиня, кам'яна молитва на випадок облоги. Її стіни товсті, вікна вузькі, як стрільниці. Все тут кричить про одне – вистояти. І вона вистояла, хоч і сьогодні зачинена. Синагога називалася Велика та Холодна. Велика по розмірах 16 на 18 метрів периметр синагоги, а холодна, тому що в тодішні часи таку велику громадину обігріти, отопити, обпалити було просто нереально, ніхто її не обігрівав. Синагогою купол прикриває поверх оборонний поверх. Там були гармати. А от галерея, яка на ту сторону, там була далекобійна гармати, які не давали змоги бистро, швидко ворогам підійти до Сатанова і захопити Сатанів. І поки оці гармати відбивали ворогів, захисники інших оборонних споруд могли підготуватися, підлаштуватися, ну і вже гарно щастя зустрічати цього ворога. У внутрішньому дворі є меморіал. Він простий, але дуже важкий, бо тут вшановують 280 мирних жителів, жінок і дітей,
яких у 1942-му закатували фашисти. Вони просто їх замурували всередині. І в цьому тихому кутку трагедія, яку не чуєш одразу, але вона дзвенить, коли стаєш поруч. І, можливо, саме тому ця синагога досі стоїть, щоби хтось пам'ятав, і щоб було кому мовчати за всіх, кого вже не почуємо. 10 метрів довжина, 3 метри глибина того підвалу. І туди привели іудеїв. Це були жінки, дітки, старенькі, люди. Тобто ті, які їх мали відправляти, а в Кам'янці-Подільську було найбільше гетто, там навіть румунських євреїв в тому гетто знищували. І от відібрали в них всі цінні речі, а їх, цих бідних людей, завели в той глибочезний підвал, той глибочезний, каже, чоловік Льоха, буде Льоха. І там заживо їх замурували. І люди знали про це, але знаєте, такий був час, який не могли було нічого зробити. І вже в наші часи... Так, за що їх там замурували? Німці євреї в 42-му році. Так, за те, що не євреї. І вже в наші часи, коли реставрували синагогу, віднайшли той підвал, взяли звідти останки цих бідних людей, закатованих, замордованих, і на кладовищі, де ми зараз з вами, там зробили братське поховання для них. А от і брама, та сама, крізь яку століттями входили і виходили з Сатанови. Купці з Криму, австрійські чиновники, польські шляхтичі, радянські солдати та туристи. Її звели ще у 15 столітті, і як для свого віку вона тримається краще за деяких сучасників. Тут усе просто – арка, бійниці, мурування. Але в цьому простому є щось горде, як старий вахтер, що й досі стереже прохід. В Україні таких в'їзних воріт залишилося лише 6. 6 на всю країну. І Сатанівська – одна із них. Можна сказати, що це 6-те чудо України. Неофіційно, але по-чесному. От тільки чудо це напівзруйноване. Брама потребує бодай консервації, не кажучи вже про реконструкцію. Колись на неї навіть виділяли кошти. Але як це буває, вони по дорозі заблукали. А ті, що таки дійшли, встигли знецінитися ще до того, як хтось встиг відкрити мішок з цементом. Зараз часи важкі, і влада каже не на часі. Дійсно, та історія вона теж має свій дедлайн. І ми можемо втратити цю браму не лише як об'єкт, а як факт. Бо коли зникає ще один слід минулого, ми стаємо трохи більш ніким. Тому що ворота колись, це була як візитна карточка міста. Сюди в'їжджали і переможці, тріумфальна як арка. Сюди входили і вороги, яких ніхто не хотів, але вони штурмом брали. Тому ворота, і навіть ворота відіграли таку містичну роль, тому що там жили люди в межах містечка, оточені мурами, з церквами, з храмами. А тут було дикий степ, дике поле, де могли бути водолаки, де могли бути водяники в річці Збруч. Тобто такі, знаєте, ще й ворота, і мури захищали від такої а містика, коли дуже була розповсюджена. На початку 18 століття, можливо, навіть трошки пізніше, в середині, оці мури були розібрані, які Сатанів оточили. Чому? Сатанів постійно розростався, і дуже було тісно вже в самому Сатанові жити. Треба десь будувати, от як Кам'янець-Подільський на острові розташований, і пізніше зробили міст і перекинули місто за межі цього острова. Так само і Сатанів. Розібрали ці мури, і почав Сатанів розбудовуватися за межами цих мурів, і таким чином ми вже стали не околицею, ця територія, а вже ніби як більш в центрі. І от синагога, бачите, на пагорбі. Тобто дивіться, який вниз, такий, бачите, спуск, і зараз він піднімається так само доверху, до кладовища. Отут внизу розташовані в'їзні ворота, оці мурі, з лівого боку річка Збруч, цих верболозах тече, а з правого там Шмаївочка. Маленька, вузенька, невзрачна зараз. Колись це були набагато глибші річки. І тому це така була перешкода для просування ворогів, грабіжників і будь-кого, які там були недружелюбні до нас. Фортеця стоїть унизу, синагога посередині, а над усім цим він – монастир. Найвище місце в Сатанові і найтихіше, до речі. Свято-Троїцький монастир 16 століття. Він як кам'яний дух, що завис над містом і стежить, щоби ніхто нічого не забув. Ці мури зводили не для краси, це була оборонна споруда. Тут молились, але з мечем під рясою. Тут ховались від татар, від козаків.
від усіх тих, хто приходив із мечем. Монастир стоїть на кістках часу, і в кожній тріщині, здається, застряг крик. Сьогодні він напівпорожній, але тиша тут не така, не порожня. Це тиша, яка чула занадто багато. І коли ти заходиш всередину, ти зникаєш. Тебе ніби ковтає щось більше за тебе. Камінь, який пережив усіх, хоче сказати щось важливе. Але тільки тим, хто слухає мовчки. Як жіночий монастир по 1930 роки. Власне, і синагога наша була в 30-ті роки закрита, і костел у нас був знищений в 30-ті тоді роки. знову радянські часи так, радянські часи, коли Ленін перед тим дав наказ, що потрібно все церковне майно для потреб молодої країни рад використовувати. І монастир був закритий, але не знищений. Він існував, просто не було монахинь. В 1942 році німецька влада на прохання монашів дозволяє їм сюди повернутися і започаткувати монашеське життя. І другий раз монастир існує рівно 20 років, тому що Хрущов в 62-му році, це був другий наступ на церкву, ще більш такий жорстокий, ніж 30-ті роки. І саме в цей час наш монастир закривається. Монашки були просто вивезені з нього, і їм заборонено сюди повертатися. Ну, власне, не було куди повертатися. Предмети церковної тематики вилучили із храмів, на подвір'я в кучку це все скинули, нарядомірці оточили, це все спалили, знищили, поламали, будівлі порозбирали. І в такому запустінні монастир існував, верніше, все те, що від нього залишилося, до 1989 року. В 1989 році влада почала це все реставрувати. Встигли будувати лише головну центральну церкву. На Святу Трійцю її освятили. Це є храмове свято. І статус монастиря знову ж таки повернули. Тут є ще кімната, яка називається кімната, де був заживо похований Філімон Витушинський. Невідомо за які гріхи, що він такого зробив серйозного для церкви, для місцевості, але нібито в 1775 році його засудили до поховання живим, його сюди привезли, його відспівали як покійника, його переоділи в спеціальний поховальний одяг, його завели в ту кімнату, він всіма попрощався, його замурували, лишили лише малесеньке віконечко для того, щоб харчувати, сповідати і причащати. І в тій кімнаті він нібито прожив рівно 20 років, тому що коли в 1795 році сюди прийшла вже царська влада, вони його звільнили. Але такий був перехідний період, чоловіки пішли, жінки ще не прийшли, один монастир закритий, другий ще не відкритий. Тобто таке все ще воно було в такому, знаєте, реформувалося. І тому немає літописа про ті події, і нам невідомо, чи цей чоловік залишився нормальним, адекватним після 20-річного ув'язнення, чи, можливо, були якісь в нього психологічні, психічні проблеми. Хоча існує легенда, нібито примара цього чоловіка ще досі блукає ось цими коридорами. І колишні монахи вважали, що чим в гірших умовах вони проживуть цей короткий відрізок земного, гостьового нашого життя, тим гарантовано 100% душа потрапить в рай. Тому такі, бачите, висікли вони такі ніби як диванчики, стелялися вони соломою, сіном, сухими гілочками, щоб було холодно, сиро, вогко. І отак сідали рядочком, як іконки стоять, і відпочивали. Ми зайшли з спального місця монастиря. Далі ще одна така ніша, де також можна сісти, прилягти, відпочити. Кімнатка, їдальня, де монахи сідали на підлозі, постеляючи цю підлогу гілочками, сухенькими листочками для комфортного сприйняття їжі. Бачите? Ось вхід, закритий такими камінними плитами, бачите? Вузенький вхід. І зверху звідти по мотузочку спускалися або по мотузяній вірьовочці. Дверей не було, вікна не було. Це нещодавно вже відносно зробили, щоб туди більш комфортно можна зайти і щоб все потрапляло світло. Він гарно маскувався, і ні вороги, ні дикі звірі не знали, що тут є кімната. Це церква, камінний іконостас, який вицний загальною камінною брили, бачите? І підземний хід, який вів раніше в ту церкву, біля якої ми тільки ж з вами гуляли. Він там зараз перекритий, а раніше гарно функціонував. Сама церква, під церквою є глибокі підвали. І з підвалів сюди вів підземний цей прохід. І коли були якісь ворожі дії,
місцеві жителі, монахи могли сюди спуститися, сховатися на поверхні землі, воювали місцеві чоловіки. З такої точки зору це село було сформовано, а люди могли тут перечекати ці всі негаразди. Ми спустились у підземну церкву. Тісно, сиро, темно, але дуже цікаво. І раптом взуття. Повсюди. Старе, різне, просто залишене. Спершу здається, ніби хтось тікав або зник. Виглядає тривожно, максимально і холодно. А потім нам пояснили, люди лишають взуття тут, у святому місці, з надією, щоб постояло, увібрало силу, щоб хворий одужав, щоб дорога була легшою. І ти стоїш серед цієї тиші, серед чужих черевиків і розумієш, це не страх, це віра. Тиха, побита, але жива. Але ж ти подивися, які тапки. Так, це санаторські одноразові шкарпетки, мештики, різні, і бахіли там є. Сучасні. Ага. Все тут ні, кому чого. Бачите, хто забирає, ніби як має таку святу річ, що цим мешкає, та тут залишає тут назад. Забуває. Ні, не треба. Не треба, дякую. І завершити нашу прекрасну подорож історичним Сатаном хочеться словами пані Валентини. Бачите, у нас така диковинка в Сатані. У нас є монастир без монашества, синагога без іудеїв. Це точно. Тут добре, тут спокійно, тут важка, звісно, забуваєте про все, ці ті негаразди. Та крім відомих історичних монументів, у Сатанові є ще кілька місць, куди варто звернути, навіть якщо про них не знято фільмів і не пишуть підручники. Костел Ясногірської Матері Божої, скромний, але вишуканий. Камінь там дихає Польщею, і кожна деталь нагадує про спробу втримати віру в чужій землі. Єврейське кладовище – це зовсім інша тиша. Могили на схилі, похилені мацеви, імен не видно, але атмосфера така, що не хочеться говорити вголос. Це місце пам'яті без слів і сили, без пафосу. Може, й про ці місця і не розкажеш багато, але це Сатанів. Місце, яке складається з деталей, і в цих деталей правда. Здається, ми вже побачили все – фортецю, монастир, тишу століть. Але Сатанів має ще одну сторону – не стару, а дику. Бо саме тут, серед подільських пагорбів, живе щось, про що знають чи не в усій Україні. Не легенда, не міф, а реальна перлина – парк хижаків Арден. Тут не просто тигри й ведмеді. Тут історії про порятунок, про силу, про хижу красу, яка змушує затамувати подих. Готові? Бо далі не про минуле, далі про інстинкти. Щоб дістатися до цієї краси, доведеться пройти близько кілометра вгору. Але коли стежка веде крізь дикий ліс у серці подільських товтр, це не дорога, це пригода. Як воно? Слухайте, ми йдемо зараз в Арден. Парк хижаків. Це під горку. Мало того, що мене щось вкусило. Мене поприщило усі руки, вони чухаються, у мене навіть голова вже чухається. Але при цьому всьому ми йдемо, щоб подивитися, що ж все ж таки там. До речі, в мене дуже тяжка сумка, у Дімки дуже тяжка камера. Але заради вас ми йдемо туди. Пішли. В коментарях скажуть, боже, які бідосі. Ах. Ходять, гуляють і ще й ниють. Ну, трошечки важко, що я можу сказати. Ну, типу, Зато я розумію, що я... красиво. Красиво. Але важко.
Над ними знущалися у цирках, їх били, їх виводили на вулиці заради фото і лайків. А зараз вони тут, вільні, у своїй тиші. Ми приїхали в парк хижаків Арден, де знаходяться на реабілітації бідні тваринки. Так, ми розуміємо, цих тваринок врятували. Вони більше не в клітках, не на ланцюгах. І за це парку Арден низький уклін. Але шкода їх все одно, бо хижа краса – це ще й хижа втома, жара, важке дихання, повільні рухи. І на початку нашої прогулянки настрій був зовсім не вау. Марійка засмутилась. Їм тут жарко, вони стомлені. І ми далі йшли мовчки, не зовсім розуміючи, як це. Тварин врятували, а на душі чомусь важко. Та згодом стало легше, бо парк – це не тільки вольєри, це ще й простір, тінь, історії. І раптом прогулянка стала не сумною, а теплою. З тими самими тваринками, які попри все живі. І це головне. Теж сумний. Він ледве дихає. Мені дуже шкода тут. Прям максимально. Дуже велика територія, все добре. Там є якась лужиця, з якої вони можуть пити. Але, їх так шкода. І шкода не того, що вони тут, а того там, де вони були раніше. Тобто тут їм хорошо. Тут їм, Диви, знаєш, що робить. що? А вон. Це Хто, що? далеко-далеко, бачиш? Роблять це. Кицю, як ти взагалі це побачив? Слухай, але ж якщо вони волі, вони роблять це, значить їм тут добре. Значить, не треба їх жаліти, значить, у них тут хорошо все. Їм тут краще, ніж було. Ну от, Це 100%. згоден. Але ж хто це довів їх до такого стану? Маша, а бачиш ось ведмедик? Так. Зараз я тобі покажу. От бачиш, як він ножку тримає? Я так само роблю, коли жарко. Наша. Він вентилює. Киця. А ось дивися, ще під тобою ще один. Теж вентилює? Теж вентилює. Бачиш, Маш? Це нормальна історія. Ти що, Це вони... від тварин навіть пішло. Киця, я не бачу, щоб оцей був хлопчик. Це дівчинка. Яка різниця? Це значить, що й ти так само можеш робити. Вентилюй. Коли жарко, вентилюй. А Вікіпедія пише, що за різними даними в центрі мешкає 24 ведмідя, з яких 22 бурих, 2 гімалайських, а також 10 вовків, 6 благородних оленів, 10 лисів, орлан, білохвіст, яструб, лелека. І що цікаво, що вони ведмедів цих навіть дали їм ім'я. Є ведмедь Тоша, є Міша і Маша, Міхей, Яник. Тобто вони відносяться... Яник? Яник. В Ірка. смислі Янукович? Ну, просто Яник, дорослий ведмідь, який переїхав з села Хриплині Івано-Франківської області, де мешкав в приватному Ну, у господарстві. мене таке враження, що вони вже трошки підрозмножилися, бо є тут маленькі ведмежата, і це точно їх тут уже більше, ніж 20 з Тут лишнім. навіть є ведмедь з іменем Ірка. Є гімалайська ведмедиця віком близько 15 років. Проживала у мисливському господарстві. Бульки пускає нос. Вона так залазить, знаєш, коли ти в річку заходиш і холодно, так і ти потрошечки. То й вона так. Скажи, вона красива? Ну, прям гарно. Ну, прям мілаха. Що сталося? Леви, вони мілашки, звісно. Але вони дуже
лежать класно. Вони такі путі-путі, отак от прям хочеться їх погладити, вони класні. Але дуже воняє біля вольєрів. Просто неймовірно. У ведмедів значно більше простору. Ну, там набагато більше простору. У них немає цих бетонних плит. У них є водичка, котра постійно оновлюється. А тут, я розумію, що, напевно, з левами трошки важче. Але вонь просто страшна. Мені їх шкода. Вони милі, але їх шкода. На жаль. Такий красивий. Він так дивиться. Тобі не страшно? Ну він же ж в клітці. Та хто його знає? Ну, до речі, тут у них не воняє. Ну, які ви милі. Лапочка. Жарко тобі. Красунчик. Слухай, я сподіваюся, що їх кудись тимчасово це, да, напевно ж? Не Ну. думаю. Ну, блін, це ж знущання, це маленька клітинка, коли стільки простору є. І дивися, тут тигри теж є. Я думала, оце їх вольєр. Думаю, вони просто в тіньочок прийшли. Ні, ось тигри тут живуть. Ну, А, правильно. вони виходять, їх 4 просто, фу. Ну, тим не менше, це дуже маленька територія. Ну, маленька, ну хоча б не така. Метр на метр. Здається, навіть в Київському зоопарку там більше. 100% більше там. А! Тут хтось інший валяється. Тут хтось, напевно, агресивний. Теж тигр. Ага. Тигр, але, напевно, він злий. У нього одного скільки місця, стільки, скільки у 4. Угу. Хто з тобою це зробив? Ти красивий. Хто з тобою це зробив? О, бачив, як моргає? Ти диви, як він дивиться на тебе. Ось щас ти відгребеш. Той знову зараз тащить. Ти диви. Кицю, зараз втащить тобі. Ну, що? Що ти сказав? Ой. І так, як звати коника, ми не знаємо, але він прийшов до нас також, щоб поділитися своїми враженнями. І ми з ними також поділимося своїми враженнями. Так, взагалі-то дуже суперечливі такі враження. З одного боку, ти розумієш, що вони прийшли з тих місць, значно гірше їм було. З іншого боку, тут велика територія, але вони такі ледве шевеляться, вони такі повільні. І їх трошечки все одно шкода, що вони не живуть те життя, котре повинні вони жити. А тепер я транслюю, перекладаю на нормальну мову все те, що сказала Марійка. Угу. Тут всі тваринки після якихось знущань, якихось важких умов. І, звичайно, те, що вони зараз ледве лежать, ледве ходять, 26 плюс градусів – це нормально. Єдиний моментик – це тут тільки те, що у хижаків типу левів і тигрів дуже мало місця, але ведмедям, вовкам, навіть лисицям тут максимально кайфово. І як ми бачимо, коникам також. Тому це місце непогане, це місце класне. І вважаючи, що це реабілітація, це круто. Приїздіть сюди. Прокидатись на світанку в подільських товтрах – це як наживо побачити, як світ заново народжується. Тиша, що дихає, повітря, яке можна їсти ложкою. Сонце ще не піднялось, а ми вже на стежці. Йдемо до каменя Устима Кармелюка, так, того самого, де за легендою він ховався від царських жандармів. Камінь мовчить, але в його тиші впертість, дика така, подільська. Далі до печери відлюдника. Ходили, шукали, питали, але так і не знайшли. І, мабуть, це навіть найкраще, бо в Сатанові не все треба знайти. Деколи достатньо просто побути.
Сатанів – це лише історія, камінь і тигри. Це місце, де можна просто зникнути. Від тривожних новин, від телефонів, від себе втомленого. Ти тут не гість. Тут ти частина чогось більшого, старшого, спокійнішого. І хай ми не знайшли ту печеру, ми знайшли дещо важливіше – місце, де можна видихнути. Ось так, біля камня Устима Кермелюка дуже слизько. Якщо хтось буде підійматися, і проходити біля камня Устима Кермелюка, особливо зранку, там роса, мокро. Ось, можна і копчик зламати. Приїздіть в Сатанів. Тут природа на кожному кроці. Товтри справа, зліва, неймовірні ліси, неймовірно свіже повітря, річка Збруч, зліва Хмельницька область, справа Тернопільська область, буквально по річці. Дуже цікаве місто. Дуже цікаве з точки зору природи і з точки зору історії. І тут все дихає природою. Пташки, річка, шум. Це дивовижно. Друзі, сьогодні ми гуляли в місті, в перлині Хмельниччини, як на мене, в селищі Сатанів. Це унікальне місце на мапі України. І його можна сміливо назвати місцем контрастів, адже тут є свій великий бар'єрний риф. А історичний бекграунд тут не гірше, ніж в Кам'янець-Подільському. А ще тут дороги вимощені тротуарною плиткою. А якщо ви захочете скупитися в магазині після 18:00, у вас це не вийде, тут же все закрито. Але це місце, куди варто приїхати, відключитись від зовнішнього світу, подихати свіжим повітрям, подивитися на подільські товтри, прогулятись в парку хижаків і просто кайфанути. Тут неймовірна природа, і ви повинні це почути, приїхати сюди. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, поставте лайк і бережіть себе. Пока-пока!